Черговий успіх одеського дитячого хореографічного ансамблю «Щастя». Юні одесити здобули перемогу на престижному міжнародному танцювальному конкурсі, який нещодавно відбувся в Туреччині. Глядачів і журі вразив номер, підготовлений представниками Одеської хореографічної школи. Це була яскрава і беззаперечна перемога. На конкурсі було більше тисячі учасників. Це були взрослі, в основному, учасники з різних стран, таких як Індія, Румыния, Белоруссия, Северный Кипр, Индонезия. То есть очень много стран было. Наши дети выделялись, поскольку мы представили в этом году постановку, которая символизировала флаг Украины. Это была украинская песня, и дети выступали с определенными предметами в виде флага Украины. Вот. Во время выступления зал аплодировал, мы сорвали сумасшедшие аплодисменты, зал кричал «Браво!». Я была уже в Греции и получила 3 первых места. Очень классно было на соревнованиях, и было очень много участников, и все были взрослые. Зазначимо, що дитячий хореографічний ансамбль «Щастя» цього року відзначив свій перший 5-річний ювілей. Колектив був створений на базі Центру культури Національного університету Одеська юридична академія. Та й по сьогодні проводяться його репетиції. Результат занять на якісній базі – регулярні призові місця колективу на міжнародних змаганнях. За 5 років ансамбль «Щастя» взяв участь більш ніж 200 сотнях різних фестивалів і конкурсів. З них 150 разів посідав призові місця. На протязі нашої житті, колективної житті, нас поддерживает Сергей Васильевич Кивалов, президент Национального университета Одесская юридическая академия, потому что ну, все знают, что мы занимаемся на базе Центра культуры. У нас очень хорошая база тренировочная, залы. То есть мы ощущаем всестороннюю поддержку, и это очень важно. И костюмы, и все выезды, конечно же, это дорогое удовольствие. Но для того, чтобы достойно представлять Украину, для того, чтобы наш город мог нами гордиться, нам помогают в этом, в том числе и Сергей Васильевич Кивалов, за что мы благодарны. Сьогодні в колективі «Щастя» займаються 75 вихованців віком від 4 до 12 років. Групи діляться за віковими групами. Основний напрямок – естрадна хореографія з елементами гімнастики і акробатики.